Для тебе є дві новини. Погана. Лікар сказав, що без антибіотика не обійтись. Знову антибіотик, знов діарея, здуття і спазм. І хороша новина. Я тобі рекомендую приймати Лактіалі. Так, Лактіалі. З першого дня прийому антибіотиків. Коли антибіотик, тоді Лактіалі. Так, Лактіалі. Інноваційна технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Рада тебе бачити. Як зараз почуваєшся? Лактіалі і мікрофлора в порядку.